школа НСС, це ЖК Львівський, вулиця Соборна, Петропавлівська, Борчагівка. І ось тут так, ну і квітне. От зараз його час, холодно вже, прохолодно стало. І оце квітне, цвіте. Топінамбур. Топінамбур. Ось він. Тут це. Топінамбур, я не знаю, як його зняти. Зняти, ну щоб видно було гарно, ось він. Ось такий топінамбур. Метра по 2,5, мабуть. Ось так він. І тут, і тут. І тут. Так, квітне. І там. Ось цей топінамбур. Це його зараз час. І він ось так росте. Розквітає всюди. І там я бачу, і там, і там, і там. От, майбутнє буде дивництво, мабуть, буде. І весь там вже все де жовтеньке весь всюди отит. Ось так он. Квітне. Ось такі квіти. Топінамбур.